Якщо не секрет, за кого проголосували сьогодні? Самопоміч. За Народний фронт. За Порошенка і за Ярину. За партію Петра Порошенка, бо не можемо втратити цю можливість. Надіємося, що він якісь зміни все-таки до нашої держави внесе. За блок «Самопоміч» і за нашого Виноградівського Ярину. Чого ви очікуєте от від цих виборів, від їхніх результатів? Хороших результатів. Дійсно, і зміни влади. Я очікую цих виборів, що буде сильна Україна і буде мир. Надіємося, що вибір наш буде не пройде не зря. Це найголовніше. Від результатів цих виборів я чекаю покращення життя українського народу, миру. Чесне голосування, щоб вже якнесь-то люди нормальні попали в Верховну Раду. Хочу, щоб було в Україні порядок, а то, що до цього дійшло, неможливо всяк уже бути.